Ой, не один, то багатий чоловік бував, котрий у розкоші всегда проживав. У наїдки й у напитки він вдавався. У велике є багатство він убивався. І він срібла та злота в подостатку мав, а оці духовні її в своє двор не пущав. Щось не струйно. Він срібла та злота в подостатку мав, а отці духовні в своє двор не пущав. А брата Лазаря за брата не мав. Ой, не було у тім дворі жадної душі милостерної, котре довольного Лазаря доходжувала, котрая б йому їсти пити доношувала. Тільки було у багатого два люті і пси, котрі завжди під стол ходили, дробні крошки собирували. До больного Лазаря доношували, та больні рани солизували. Вони ж його душі тілу полегкості додавали.